сьогоднішній день нас тут зібрав для молитви, для віддання шани і вдячності Денисові. Життя кожної людини – це подібно як свічка, яка горить. Знаємо, що свічка одна горить довше, друга коротше. Одна дає більше світла, друга дає менше світла. Так само і людське життя. Кожен з нас горить. Але скільки дає він світла, це залежить від нас, від нашого бажання жити для інших людей. Денис, як написано навіть на його пам'ятній дошці, каже: «Господи, ми так любили, Господи, як лиш могли. Ми горіли, не жевріли серед імли». Це горіння було, напевно, кредом його життя. Все, що він робив, тому що він горів. Але як знаємо дуже добре, що коли приходимо навіть до своєї домівки і включаємо звичайне світло, розуміємо, що це світло має своє джерело. І цим джерелом для Дениса був Господь. Навіть те, що він після свого першого поранення, ідучи знову рушив на фронт, просив благословення тут на цій парафії, це ще раз стверджує те, що він шукав джерела свого життя в Бозі. Він хотів світити. Але для того, щоб бути світлом, він черпав це світло від Господа. Каже в Євангелії Ісус Христос до своїх учнів: «Ви є світло світу, ви є сіль землі». І так не раз того світла нам бракне. Ми так боїмося темряві. Не раз цю темряву, яка заходить кожної ночі, лягаючи до нашого ліжка, думаємо, чи сьогоднішня ніч буде спокійна, чи буде тривожна. День нам якось є трохи легше. Ми потребуємо цього світла. Ми потребуємо тих людей, які світять. І цими людьми покликаний бути кожен з нас. Напевно, знаємо, що якщо в великій темряві горить лише одна свічка, то темрява все ж таки досить наповняє цей простір. Але коли цього світла стає більше, коли цих свічок стає багато, немов би темрява відходить. Це темрява, яку вже здолав Христос своїм воскресінні. Тому сьогодні ми співаємо на цій молитві: «Христос воскрес! Він вже переміг смерть. Смерть вже не володіє людиною. Так само смерть вже не володіє Денисом. Він же є в вічній радості разом з Господом. Бо він, який поклав своє життя за Україну, за своїх друзів, за рідних, за близьких, за кожного з нас. Це є життя, яке показує любов, якою він жив. А любов – це чеснота Божа. Це прикмета Божа, яка показує, що він же не був просто людиною, але він був людиною преображеною, людиною світла, людиною життя. Перші християни, які вмирали за Христа, після себе народжували дуже багато інших послідовників своїх. Тих, що хотіли йти за їхнім способом життя, хотіли їх наслідувати, побачили силу, якою вони живуть. Нехай життя Дениса так само буде для нас прикладом, щоб ми жили для України, для Бога, для церкви, одні для одних. Щоб наше світло не горіло лише для нас, не лише були наші власні інтереси, щоб нам було добре, але щоб наше життя справді перемінялося на життя, яке дарує життя іншим людям. Те, що ми тут стоїмо, ціна цього його життя. Тому сьогодні, коли живемо, ми не маємо права загасити світло свого життя. Ми маємо бути світлом за себе і за нього. Ми маємо це світло дарувати іншим людям, щоб цей світ перемінявся. Прохаючи благословення, йдучи на війну, Денис дуже добре розумів, що війна – це не є лише змагання, в кого кращі танки чи ракети, але він розумів, що це є змагання добра і зла.
Саме тому він просив цього Божого благословення на цю боротьбу, щоб в цій боротьбі отримати перемогу, щоб Україна вистояла в тій боротьбі, щоб в тій темряві засіяло світло Божої ласки, Божої перемоги. Бачимо, що боротьба ще триває, тому що треба наших зусиль, треба, щоб наші серця були чисті і готові світити. Бо тільки багато світла переможе темряву. Тому сьогодні, пам'ятаючи цю першу річницю Його смерті, хай ця пам'ять нас спонукає до творення добра. Пам'ять про Нього, пам'ять про багатьох захисників, які підійшли разом з Ним по різних куточках нашої дорогої неньки України. Сьогодні молімося за Нього. Не лише в річницю, не лише в пам'ятні дні, але часто. Тому що кожного разу, коли ми призиваємо Його ім'я перед Божий престіл, ми робимо для Нього велику ласку. Це найбільше, що ми можемо для Нього зробити. Навіть не назва вулиці чи скверу, але молитва для Його безсмертної душі є найбільшим даром і скарбом. Але, як каже Христос, і це треба робити, і того не полишати. Тому сьогодні плекаємо Його так само і народну пам'ять, щоб народ пам'ятав своїх героїв, щоб знав, ким був Денис, щоб слава про нього і про його побратимів поширювалася. Ворог хоче стерти не лише з землі назву Україна, але й пам'ять про неї. Тому пам'ятаючи про наших героїв, про наших побратимів, про наших українців, ми, власне, робимо те, той крок для перемоги України. Нехай сьогодні Господь благословить кожного з вас тут прийшли. Нехай дає сили батькам, яким, напевно, кожен день цього року був найтяжчим роком їхнього життя. Але пам'ятайте, що вас син любив. І в цій любові він також навчився її від вас. Тому і ви любіть тих, що є біля вас, світіть в Його ім'я. Тому що, напевно, з неба Він би хотів, щоб ви жили повнотою життя. Не лише плакали чи сумували, але знайте, що Він є вже разом з Отцем Небесним. Ти, властиво, де ми всі прямуємо, бо нема нікого, хто би залишився на цій землі жити вічно. Тільки раніше чи пізніше. Кожна свічка догоряє. Але нехай це світло справді світить. То бажаю кожному з вас, рідним, близьким, друзям Дениса, сьогодні, немови припалюючи свою свічку до його свічки, берімо цей вогонь і несімо його в світ, щоб цей світ ставав кращим і теплішим. Та Господь благословить кожному з вас за кожне ваше добре діло, яке зробите в ім'я Дениса. Амінь.